були створені відповідні умови, побудували модульну столову з кухнею, були поставлені 44 модуля для проживання, був створений клас для навчання модульний, відповідно підігнали генераторну, зробили, пробили скважину, щоб пішла вода. Єдина така, скажімо, недолік, це труба, в якій іноді протікає, бачите, потоки йдуть по трубі, ну це таке, як можемо, з цим боремося. Те, що я зараз скажу, я прошу не знімати, не записувати. Клас такий великий, а всього-навсього 60 посадочних місць. Тут на місці, щоб не в болоті копистатися, на місці. Великі споруди, вони модульні. Чому це, хтось питав, а ми? Да.